Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Реконструкція аеропорту у Кривому Розі, оновлення соціальної інфраструктури та масштабна висадка дерев. На Дніпропетровщині з робочим візитом глава держави Володимир Зеленський. Кожна злива – битва за виживання. Так вже багато років живуть дніпряни поблизу каналу Гнилокиш. Чиновники звітують, канал розчищають, місцеві кажуть, домівки все одно підтоплює. Екосвідомі та соціально відповідальні. Учні двох шкіл Дніпропетровщини зшили найбільше екоторбинок і увійшли до п'ятірки фіналістів всеукраїнського конкурсу. Закрили 28-й концертний сезон. У Дніпропетровській філармонії зіграв оркестр «Времена года». І про це та інше більш детально. Сьогодні на Дніпропетровщині з робочою поїздкою перебуває президент України Володимир Зеленський. Він розпочав візит з Кривого Рогу. Туди він прибув рейсовим літаком. За його словами, це перший політ, який здійснила авіакомпанія «White Rose» за маршрутом Київ-Кривий Ріг. Відсьогодні ці рейси будуть регулярними. Відзначимо, Криворізьке литовище планують реконструювати. Оновлять злітно-посадкову смугу і термінал. Роботи планують завершити до кінця 2022 року. Вартість проєкту – майже мільярд гривень. Проінспектував глава держави і перебіг реконструкції об'єктів, які зводять за програмою «Велике будівництво». Зокрема, побував на стадіонах «Металург» та «Спартак». Зараз у Дніпрі Володимир Зеленський бере участь у засіданні Палати регіонів Конгресу – місцевих і регіональних влад. Детальніше у завтрашньому випуску новин. За програмою «Велике будівництво» у Дніпрі осучаснюють 104-ту школу. Підрядники вже підготували підфарбування другий поверх та почали демонтаж старих вікон та дверей на першому. Директорка закладу каже, будівля давно потребувала ремонту, бо масштабного перетворення не бачила понад півстоліття. Зараз підрядники завершують гіпсокартонні роботи та шпаклювання, а столяри готуються встановлювати нові двері в класах. Після ремонту школа стане затишною та комфортною, з яскравими кабінетами, новою обідньою та спортивною залами. Впорядкують і територію НВК. На другому поверсі з'являться туалети для дівчат і хлопців окремо. Цього раніше в нашому закладі не було. Центральний вхід зміниться дуже, буде з пандусом обладнаний для маломобільних груп людей. І у дитячому садочку з'являться нові теплі поли. Діти повинні навчатися в комфортних та затишних умовах. Школи повинні стати сучасними освітніми просторами. Мільярд дерев за кілька років. В Україні стартував проєкт «Зелена країна». Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський на всеукраїнському форумі «Україна-30. Екологія». За словами гаранта, це заради збереження екологічного різноманіття країни. За 10 років площу українських лісів хочуть збільшити на 1 мільйон гектарів, висадивши протягом 3 років мільярд дерев. Долучається до екологічних ініціатив і Дніпропетровщина. Зокрема, цього року регіон взяв участь в акції озеленення планети, під час якої у лісництвах висадили 120 тисяч дерев – дубів, сосен, акацій. Дочекалися, але розчарувалися. Президентський закон про олігархів, на думку експертів, недопрацьований і як діятиме – незрозуміло. Він передбачає створення реєстру, куди українських мільйонерів вноситимуть за рішенням РНБО. Далі за ними посилять державний та фінансовий моніторинги і більш прискіпливо спостерігатимуть спецслужби. Закон має обмежити вплив олігархів на політику, вибори та медіа. Проте фахівці вбачають низку ризиків. Кажуть, аби уникнути пильної уваги з боку влади, багатії діятимуть через підставних осіб та переписуватимуть активи на інших. У проєкті прописані декілька критеріїв поняття «олігарх». Если человек подпадает в три из этих четырех категорий – политическое влияние, монополист, выгодоприобретатель, бенефициар какого-то субъекта хозяйства, какого-то бизнеса, который имеет влияние на СМИ, и человек, который имеет вот такие активы на сумму свыше 1 миллиона прожиточных минимумов.
До 20 гривень за годину. У Дніпрі все ж підняли тарифи на парковку. Таке рішення затвердив виконком Дніпровської міськради. Тепер у місті буде 4 паркувальні зони – А, Б, С та З. Вартість паркування, відповідно, 18, 15, 10 та 20 гривень. Кожна зона – це спеціальний майданчик, оздоблений шлагбаумами. Рішення набере чинності після оприлюднення у друкованих ЗМІ. Будинки тріщать, паркани падають, берег сувається. Дніпряни, які живуть вздовж каналу Гнилокиш, б'ють на сполох. Їх затопило через тривалу зливу, яка накрила Дніпро минулого тижня. А роботою комунальників, які розчищали канал, люди шоковані. Більше Галина Ізмайлова розкаже. Вода закінчується, стояла. Це піднялось все. Зараз. Сантиметрів 15 води у нас от здесь от було. Мы не то, что не даем чистить, мы не даем углубляться, потому что берег отрывает. После чистки, 5 лет назад, когда чистили назад канал, оторвало уже по 2 метра с каждой стороны. Це тому, що Гнилокиш чистять лише там, де зробити це найлегше, переконані місцеві. От переулка Капровий до вулиці Отечественной. Там очень затрудненный доступ, и вот там вот как бы ну проблемные такие начинаются участки, которые не почищены ввиду тяжелого доступа к ним. И, соответственно, перетока воды туда нету. Местные власти же, то есть они пытаются с этим бороться, но они это делают только на тех участках, которые к ним доступны. То есть те участки, которые затрудненные, они их обходят стороной, ну и как бы проблема, собственно, не решается. Відтак канал у цьому місці стає глибшим, а ґрунт повзе. Деякі будинки тріщать, а паркани нахилилися додолу, бідкаються люди. З погреба кожен раз виносимо, заносимо консервацію, тому що, звините, ну, води доходить до колена. До городу доходить, в туалеті піднімається. Ну, от був дощ 3 дні, і, звините, він ще б, ну, отак, пішов би через верх. Получается, когда приезжали чистить, им говорит, что от коваля до клинчика там заросли, там все это, а там техника не проедет и все, и мы этого делать не будем. Было прямым текстом сказано. Каждый раз, как проходят чистки, у нас уходит грунт. То есть нас ждет просто-напросто ситуация с тополем, когда дом ушел просто под землю. Ну, то есть мы также уйдем под землю, у людей уйдут огороды, у людей уйдут дома, и никого это не интересует. Через підтоплення в Амур-Нижньодніпровському районі постраждали не тільки будинки, а й електротранспорт. Наш 9-й маршрут трамвая, из-за того, что на улице Трамвайной и улице Бердянской 4 дня стояла вода, то есть вот впервые я не помню такого, чтобы последние там 15 лет, чтобы 9-й маршрут трамвая стоял 4 дня. То есть 4 дня мы не могли восстановить движение. Люди построили свои участки, они подняли уровень земли, и наш трамвайный путь оказался как бы в ложбинке. Через триденну зливу Гнилокиш чистили аварійно, у найвужчих місцях, аби людей зовсім не затопило, пояснює заступник директора комунального підприємства гідроспоруди Михайло Ступак. Загалом визнає, канал потребує генерального прибирання. Проте на це треба десятки мільйонів гривень, а їх у місцевій скарбниці поки що немає. Проте, вважає, до пуття нерозчищений Гнилокиш людям все ж не загрожує. Це, скоріше всього, ті люди, які подвинули свої забори, притик к каналу. Теперь они за это переживают, я так понимаю. Ну, если мы говорим в целом о районе, то проблему подтопления решают очисткой. То есть мы его чистим, под огороды люди забрали, и теперь ну, проблемы и у нас с тем, что мы не можем нормально там почистить, и у них с тем, что из-за этого их начинает топить. Щоб глобально вирішити проблему з підтопленнями, треба чистити насамперед Дніпро, запевняє доцентка кафедри геотехніки Дніпровської політехніки Елла Максимова. Раніше розчищалось русло Дніпра. Завжди працювали земснаряди і прочищалось русло. Сьогодні, коли у нас заїлений Дніпр, ми йдемо к тому, що у нас уклони міняються, у нас нет стока по Дніпру. И даже если мы сейчас прочистим это озеро, мы прочистим рядом ливневки, по гидрологии, по закону природы, вода должна стекать от большей отметки к меньшей. А поки захаращена річка розливатиметься. А отже, лівий берег міста буде підтоплювати, каже Елла Максимова. Бо насправді на лівобережжі Дніпра заплава річки, яку свого часу засипали і забудували. Галина Ізмайлова, Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
За минулу добу ковід подолали ще 425 мешканців Дніпропетровщини. Натомість захворіли 60 мешканців області. Найбільше випадків у Дніпрі, Кам'янському, Павлограді та Кривому Розі. Таку статистику дають в обласному департаменті охорони здоров'я. А в Україні кількість інфікованих знову зростає. За добу зареєстрували понад 1500 нових випадків корони. Це втричі більше, ніж учора. У списку антилідерів – Запорізька, Донецька, Харківська області та столиця. У той же час Кабмін пом'якшив карантинні правила і дозволив проведення масових заходів та цілодобову роботу кафе та ресторанів в жовтих карантинних зонах. Однак все це за умови дотримання дистанції. Нині дозволено проведення масових заходів за умови перебування однієї людини на 4 квадратних метри площі будівлі або території, або при наповненості залів на 2/3 місць. Також дозволяється прийом відвідувачів у кінотеатрах або інших закладах культури, знову ж таки, з наповненістю залів не більш ніж 2/3 місць. Крім того, дозволяється проведення заходів в кафе, в ресторанах, яким, до речі, дозволено працювати нині цілодобово. При цьому розміщувати столики в кафе і ресторанах необхідно на відстані 1.5 метри один від одного, замість 2 метрів, як це було передбачено раніше. І дозволена робота нічних клубів і дискотек. Іспанія відкрила кордони для імунізованих туристів з усього світу. Від учора, за новими правилами, аби перетнути кордони, людина має завершити повний цикл щеплення за 14 днів до в'їзду в країну. Як повідомляє іспанське видання El País, вакцина має бути схвалена Європейською агенцією з лікарських засобів та Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Нагадаємо, Іспанія – одна з найпопулярніших і привабливих для мандрівників країн. Однак вона дуже постраждала через пандемію коронавірусу. Тому правила відвідування Іспанії різняться в залежності від регіону. Деякі з них встановлюють власні обмеження через спеціальний судовий дозвіл. Дніпро приєднався до міжнародного проєкту «Зелені міста». Відповідний меморандум про співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку підписав очільник Дніпра Борис Філатов. Зокрема, ЄБРР допоможе місту розробити план поліпшення муніципальної інфраструктури, а ініціативи профінансує. За словами Філатова, першочергово планують реконструювати трамвайні шляхи та оновити 18 і 19 трамвайні маршрути. Крім цього, меморандум передбачає і співпрацю у питаннях, які пов'язані з переробкою сміття та очищенням стічних вод. Зараз виділяє в рамках цієї програми для України 1,5 мільярда євро для того, щоб в містах улучшити інфраструктуру, в першу чергу з цілею екологічних реновацій. Ми являємося 49-м городом, який працює в рамках цієї програми в світі, і 6-м городом в Україні, який підписав цей меморандум. Оновлюють щомісяця. Найбільший прапор Дніпра, що розташований на флагштоці заввишки 72 метри, вкотре замінили. Щоразу стяг міняють за безвітряної погоди. Для цього залучають не менше 6 людей, бо полотно величезне. Його розмір 12 на 18 метрів. Це як 4-поверховий будинок. У міськраді кажуть, прапор пошитий із міцної синтетичної тканини, однак за сильного вітру навіть вона не витримує навантаження. Отже, щодня візуально стяг оглядають, аби він завжди мав величний вигляд. Періоди, коли важкі погодні умови, коли сильний вітер, будь-яка тканина все ж таки має свій знос і таким чином переглядають, аби він не полетів. На жаль, декілька разів такі ситуації були, коли від сильних поривів вітру його зносило і зранку вивішували новий. За регламентом прапор замінюють раз на місяць. Якщо якісь надзвичайні ситуації, як то сильний вітер і він потребує термінової заміни, замінюється раніше. Заскочили прямо на робочому місці. У Дніпрі СБУ спільно з НАБУ викрили суддю одного з районних судів. Він продавав свою поблажливість до обвинувачених. За певну суму він виносив легкі вироки. Зокрема, на одному з судових процесів суддя запропонував адвокату однієї зі сторін заплющити очі на порушення закону і винести рішення на їхню користь. Свої послуги оцінив у 2,5 тисячі доларів.
Правоохоронцями задокументовано факт отримання всієї суми хабара суддею у службовому приміщенні. У межах кримінального провадження, порушеного за частиною 5 статті 368, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру. Перемовини відбулися. Україна та Іран обговорили ситуацію щодо розслідування збиття літака МАУ. Іранська сторона запевняє, виплатить по 150 тисяч доларів компенсації родинам загиблих. Але українське МЗС наполягає не лише на виплатах, а й на прозорості розслідування. Україна разом з Канадою, Швецією та Британією вимагає повного звіту по катастрофі українського борту. Нагадаємо, авіатроща сталася 8 січня 2020 року. Лайнер виконував рейс з Тегерану в Київ, але через декілька хвилин після зльоту літак впав поблизу литовища. На борту знаходились 176 чоловік. Всі загинули. Жіночі секрети успішної кар'єри. Про це говорили в Кам'янському на молодіжному форумі «Територія сучасної жінки». Він пройшов за ініціативи молодіжної ради, а організатором виступило управління молоді та спорту міськради. Серед спікерів – відома спортсменка, директорка ресторану та керівниця комунального закладу. Подробиці у сюжеті. Лідерство, психологічна рівновага, здоровий спосіб життя, догляд за собою. Ці теми були у центрі уваги на форумі «Територія сучасної жінки». Цікавим та корисним стало для учасниць і спілкування з успішними та відомими жінками Кам'янського. Своїми секретами ділилася срібна призерка Олімпіади з академічного веслування, бізнес-вумен та керівниця Центру молодіжних ініціатив. Ті дві речі, можливо, про які б я хотіла сказати, да, ну такі найважливіші, да, в моїй роботі, до яких я завжди дотримуюсь, це от перше, це завжди слухати себе. Ми дуже часто там намагаємося умовно там, да, знайти як спосіб, як там побудувати успішну організацію, або як там щось зробити, як там досягти успіхів десь в якійсь професії, але дуже рідко запитуємо себе, чи хочемо ми цього взагалі. Любий. Какие-то неудачи, потому что они, ну, по-любому встречаются, случаются в жизни любого человека, нас стимулировали с двойными или с тройными усилиями трудиться, вырываться в борьбу. Форум для жінок прийшов за ініціативи молодіжної ради Кам'янського. Він тривав 2 дні. Після всі учасниці отримали сертифікати та подарунки. Я вважаю, що це дуже полезне мероприятие, тому що я за ці 2 дні узнала просто масу полезної інформації, дуже багато для себе заметок зробила, і для сучасних жінок потрібно узнавати цю інформацію, щоб потім використовувати її в майбутньому. Усі дуже натхнені, очі сяють і хочуть стати справжніми лідерками. У них усіх це є, тому головне, що у них є запал та бажання. Тому це головне, і я думаю, що у них все вийде. Організатор форуму «Територія сучасної жінки», управління молоді та спорту, міськради там переконані. Такі освітні заходи мають проходити регулярно, аби жінки, які вже досягли успіху і побудували кар'єру, могли ділитися своїми секретами з молоддю. Мероприятие посетило очень многих известных и талантливых, успешных женщин. Участниками форума были молодые девушки от 16 до 35 лет. И очень прошло на одном дыхании, очень много полезного получили знаний, много было раскрыто тем. Організатори планують зробити такі форуми традиційними. Альона Вєтрова, Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». 3 тисячі учасників всеукраїнського конкурсу виготовили майже 8 тисяч мішечків. Школярі Дніпропетровської області пошили найбільше екотурбинок, випередивши учнів з інших регіонів України. До п'ятірки фіналістів увійшли 2 школи регіону – Криворізька номер 68 та Нікопольська номер 22. Зокрема, у Нікополі створили 2021 мішечок. Вони символізують суспільство без поліетиленових пакетів. Торбинки планують продати на аукціоні. Виручені кошти підуть на допомогу дітям з генетичними недугами. Власноруч шили, розмальовували та робили аплікації. До доброї справи долучилися учні різних класів Нікопольської школи номер 22. Дали друге життя старому ганчір'ю та речам, з них виготовили екомішечки. Я вважаю, що це не так цікаво і не так красиво, як це екологічно. На екологічний стан зрозуміло, що воно буде впливати. Починаючи з населення, оточуючих тварин. Ну і закінчує, ну, нами. Такі от мішочки, вони, в принципі, безпечні, якщо кожен чоловік
начнет их использовать, то будет намного меньше проблем касательно чистоты даже нашего города. Проявили креативність і учні молодших класів. З класним керівником та батьками пошили мішечки із родзинкою. Ми вирішили дійсно зробити дуже якесь таке креативне, значить, якусь малюнок. Діти в мене дуже веселі, дуже радісні. Тобто придумали оцей сам малюночок на мішечку, цей придумали і я разом з батьками, вони допомагали мені. Так що, а ось діти, подивіться, вони вже потім самі вносили якусь свою креативність і робили те, що їм більше сподобається, як їм краще це, ну, бачиться. Робота пройшла не даремно, адже діти вже знайшли пристосування своїм торбинкам. Ви користуєтеся своїми тканевими мішечками чи пакетами продовжували? Ні, ми мішечками. Мішечками пользуємося. Я вже навіть з ними ходила в магазин. Да, ми там кладемо різні продукти. Менш ніж за місяць учні старших та молодших класів 22-ї Нікопольської школи виготовили 2021 мішечок. Кажуть, цифра символічна. Рік, з якого починається життя без поліетиленових пакетів. Ми запитували у дітей, що ми хочемо бачити, коли проїжджаємо серед наших, будемо казати, пейзажів України. Зелені дерева або на тих деревах пакети, якими ми користуємося, і вони просто не розкладаються більше 500 років. Тому ми визначили, що ми тему екології не закінчуємо, ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку, зберігати нашу планету і піклуватися про неї і надалі. Екоторбинки – частина всеукраїнського проєкту «Мішечок». Акція проходить вже другий рік поспіль. Її ініціатор – команда міжнародного молодіжного руху «School Recycling World». Щодо всеукраїнського проєкту «Мішечок», він вдруге пройшов в Україні і дійсно набрав величезні обруки, тому що понад 21 тисяча активістів шкільних пошили 47 тисяч мішечків всього-навсього за 4 тижні цьогорічного проєкту. Головні меседжі проєкту – розвиток екологічної культури, соціальна відповідальність та правильне поводження з відходами. Усе заради нового еко-майбутнього. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Поринули у дивовижний світ мистецтва. У Дніпропетровській філармонії відбувся концерт оркестру «Времена года». Попрощатися з музикантами і закрити черговий сезон прийшло багато прихильників класичної музики. Але карантинних правил в залі не порушували. Побували на концерті і журналісти відкритого. Бурхливими оваціями у великій залі Дніпропетровської філармонії зустріли глядачі музикантів оркестру «Времена года» і його диригента, народного артиста України Дмитра Лохвина. На закритті 28-го концертного сезону «Времена года» лунала музика трьох відомих композиторів світового рівня – Шостаковича, Вейнера та Моцарта. Їхні твори зрозумілі без слів. Дирижер розповідає, програму добирали, спираючись і на власні смаки, і на вподобання поціновувачів класичної музики. Попрощатися з публікою музиканти вирішили на мінорно-мажорній ноті. Вони зіграли кілька розважальних п'єс танцювального характеру та камерну симфонію. А на завершення концерту виконали один з музичних творів аргентинського композитора Астора П'єцолі. З однієї сторони, всі произведення ми виконували вже. С другой стороны, их нельзя исполнять только один раз, потому что это жемчужина мировой классической музыки. Но мне удалось, я очень горжусь этим, потому что у кого я из коллег не спрашивал, никто об этом ничего не знает. Я пытался, как всегда это делаю, провести некий мостик между произведеннями или композиторами, найти какие-то зацепки. Свято класичної музики тривало 2 години. Гостям філармонії творчий вечір припав до душі. Ми сьогодні прийшли на концерт для того, щоб послушать классическую музыку, для того, чтобы насладиться атмосферой этого прекрасного вечера. Звичайно, сьогодні закриття сезону, непростого сезону, лише хочеться відзначити, що майже в цих складних умовах все ж таки музика жила в нашому місті. Музика все ж таки звучала і звучала вживу, і це дуже радує. Я думаю, що це не закриття сезону, а просто така кома, за якою хочеться ще слухати чудові виконання класичних саме творів. Дніпряни та гості місця, залишаючи залу, зізнавалися, отримали від концерту масу задоволення і з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі. Дар'я Пшенича, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
На цю годину у мене все. Після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». В гості до студії завітають помічниця ректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ірина Грицай та проректорка вишу Лариса Наливайко. Обговорюватимуть міжнародну науково-практичну конференцію про забезпечення рівних прав та можливостей для жінок і для чоловіків. Вона відбудеться 10-11 червня. А ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтеся з відкритим, будьте здорові і хай щастить!